Мусимо заповнити, адже є певне невдоволення, і ми це фіксуємо в своєму моніторингу з точки зору громадянського суспільства і очікування громадянського суспільства по відношенню до більш ефективної політики. Тому що зрозуміло, що критерієм такої політики є повернення Криму. Однак сьогодні ми розуміємо, що це є достатньо довгий процес, і якраз ефективна політика, починаючи від запровадження прав переселенців до того, як люди, українці, проходять кордон, так званий кордон з Кримом, і до того, як відчувають себе, в тому числі люди, в окупованому Криму. І перше слово я надам першому заступнику міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України пану Юсуфу Куркчі. Доброго дня, шановні колеги. Останні дні були дуже насичені дискусіями на тему того, як це сталося, як Україна втратила Крим. На різних платформах, на різних площадках ця тема дуже, скажімо, інтенсивно обговорювалася. Попитки були зробити когось крайніми. Тобто сьогодні в нашому суспільстві почалася така фаза пошуку, скажімо, винного. Це таке емоційна така оцінка, а з іншого боку я можу сказати, що це дуже такий гарний процес того, що взагалі почалася фаза оцінки того, що було зроблено. Тобто оцінка цього пройденого, скажімо, нами пути дасть нам можливість оцінити або, скажімо, намітити ті цілі, які повинні ми пройти. Пан Чубаров, виступаючи вітальним словом, він сказав про те, що ми не можемо бути задоволеними тим темпом, яким держава Україна робить чи не робить якісь там практичні кроки. Я можу поділити цю думку і можу вам сказати те, що наше міністерство теж не задоволено тими темпами, з якими ми, скажімо, нам вдається, як міністерство, чи не вдається робити практичні кроки щодо реалізації державної політики. Це стосується і постанови 1035, яка затверджує порядок переміщення через контрольно-пропускні пункти в'їзду-виїзду. Це стосується закону про вільну економічну зону Крим, яка сьогодні є тим підґрунтям, на основі якої економіка окупованого Криму має, скажімо, зв'язок з материковою Україною. І ті приклади, які сьогодні лунають на обвинування того чи іншого, скажімо, суб'єкта, який має якийсь там бізнес на той території, забувається чомусь про те, що якраз і, скажімо, дія цього закону і сьогодні дає повністю ці важелі і ту основу, на основі якої той чи інший суб'єкт має право робити це на той території. Це стосується також і ініціативи двох міністерств: Міністерства інфраструктури, Міністерства з питань тимчасово окупованих територій, яку ми порушили в прошлому році. Це була ініціатива по покращенню умов на контрольних пунктах в'їзду-виїзду, по створенню сервісної зони для того, щоб створити там центри надання адміністративної допомоги, щоб наблизити державу до громадян, які сьогодні проживають на тимчасово окупованій території, щоб створити достойні умови 21 віку, скажімо, коли людина, перетинаючи цю адміністративну межу, щоб вона не думала про те, де їй перепеленати дитину чи, скажімо, попити води. От ці проблеми і, скажімо, той стан, на якому всі вони сьогодні знаходяться, говорить про відсутність консолідації в суспільстві. І ця відсутність консолідації, вона, скажімо, передається по всій вертикалі тої влади, яка сьогодні існує. Якщо говорити про підтримку серед наших колег, то, безумовно, я хочу сказати, що така підтримка є в Міністерстві інфраструктури, в Міністерстві культури, в Міністерстві освіти. Тобто тих міністерств, які мають якісь там гуманітарну основу для того всього. А інші міністерства, які повинні
скажімо, або не повинні, а мають цілею більш практичне рішення приймати, то Міністерство фінансів, то чомусь наші аргументи не є, скажімо, такими засадничими, щоб ці аргументи були, скажімо, прийняті нашими колегами, і ті пріоритети, які сьогодні є, і наше міністерство їх якимось чином актуалізує, щоб вони були спільними для нас, для всіх. З такою целью нашим міністерством був запропонований, і вже майже рік він проходить погодження по всіх міністерствах, план заходів щодо реалізації деяких засад державної внутрішньої політики відносно громадян на окупованій території. Я маю, скажімо, надію на те, що ближайшим часом на засіданні Кабінету міністрів цей план заходів буде затверджений. Цей план заходів дасть, скажімо, зробить таку платформу, завдяки якому будуть об'єднані зусилля більш ніж 50 центральних органів влади, державних установ, там, я не знаю, обласних адміністрацій. І реалізація цього плану заходів, скажімо, зробить більш чутливою зусилля держави для наших громадян на той окупованій поки що території. Треба декілька слів сказати і про, скажімо, ту політику, і ту роботу, яку робить наше міністерство відповідно до санкційної політики. Мимо нашого міністерства, наше міністерство приділяє увагу всім практичним процесам, які проходять на окупованій території, будь то будівництво Керченського моста, траси Тавріда, будь то розвиток там будь-якої мережі торговельної. Тобто вся інформація, яка сьогодні є в міністерстві, вона надається відповідальним органам, створюються окремі, скажімо, ініціативи що стосовно санкційної політики держави. До цієї ініціативи були, скажімо, включені такі органи, як Центральна виборча комісія Республіки Крим і всі регіональні її керівники. Це стосувалося виборів Державної чи Государственної Думу держави-окупанта. Те, що стосується виборів, можна сказати або приділити увагу того, що окупаційна влада, коли, скажімо, організує такі собі легалізацію своєї політики, вона дуже багато цілей вирішує для себе. Перш за все, це інтеграція цього окупованого населення, тому що участь в виборах створює таку думку населення, що це вже не завжди, і це вже, скажімо, дуже, скажімо так, цементує ту пропагандистську складову тої політики окупаційної влади, яка вона реалізує на території. Якщо говорити про наслідки, скажімо, тих економічних санкцій, то треба мати на увазі те, що в державній цільовій програмі, які окупаційна влада реалізує на півострові, окремим рядком іде такий собі момент, коли вони говорять про ризики реалізації цієї програми, і цим основним ризиком є якраз і оці санкційні дії і санкційні рішення як наших європейських, так і американських колег тощо. Тому, скажімо так, що наша діяльність буде направлена як на економічну складову, як і на політичну складову дії окупанта, і направлена на те, щоб наші громадяни, по-перше, не теряли зв'язок з нашою державою, по-друге, зробити більш мобільним, скажімо, більш реальним той механізм, коли цей зв'язок повинен з'явитися. Це стосується тих дітей, які, скажімо, на час окупації Росією Крима, їх вік не досягав, скажімо, повноліття. Сьогодні дитині, які на той час складала 14 років, сьогодні її вже мають право призивати на військову службу. Тобто створення тих зв'язків, коли дитина зможе, скажімо, дуже
терміново при бажанні отримати державні документи, українські державні документи, будь то паспорт, будь то закордонний паспорт, будь то ID-карту. Створення таких умов і є сьогодні, скажімо, одною з наших цілей. Для цього ми створили робочу групу. Ця робоча група найближчим часом повинна зібратися і розробити такий собі механізм, який дозволить спростити той існуючий сьогодні, який має, скажімо, трошки такий дуже забюрократизований. Але я розумію, що іншого поки ми не створили, але той механізм, який існує сьогодні, він передбачає те, що людина, яка хоче звернутися або вирішує для себе отримати той паспорт, це вже вчинок з його сторони. Вона повинна декілька разів перетинати ту межу адміністративну для того, щоб цю процедуру пройти. Мало того, що ця процедура дуже розтягнута по часу, вона ще має і тягне за собою, скажімо, ще й матеріальні витрати. Тому що один перетин, скажімо, або трансфер з Сімферополя до Херсону, найближчого обласного центру, він складає в еквіваленті на гривні біля 2000 гривень. Тобто людина, яка повинна приїхати декілька разів, то вона готова втратити ці гроші для того, щоб вирішити цю проблему. Тобто для того, щоб ми могли спростити все це, ми будемо розробляти деякі практичні інструменти, які за допомогою наших колег з Міністерства юстиції, за допомогою наших колег з інших державних центральних органів влади спростить цю процедуру і наближить Україну до наших громадян, які сьогодні практично залишаються в пліну такому собі. Дякую за увагу. Дякуємо, Юсуф Бей. Дійсно, заступник міністра окреслив найважливіші питання, які стосуються ефективної політики, зокрема постанова 1035, яка визнана з боку правозахисних організацій ганебною, яка в суді вже була оскаржена. І ми сподіваємося, що Мінтот вдасться все ж таки змінити цю постанову, в тому числі і затвердити план дій, про який казав пан Юсуф Куркчі. Я, колеги, хотіла звернути вашу увагу на наступне питання, яке є одним з найважливіших з точки зору реінтеграції, підтримання зв'язку з окупованими територіями. Це освіта, це українська освіта. Відомо, що Міністерство освіти і науки України зробило багато, аби спростити існуючу процедуру отримання з боку студентів, школярів кримських саме української освіти. Нам відомо, і ми усвідомлюємо, що саме це є запорукою збереження контактів і інтересу до України, і збереження лояльності до України. І тому запитання таке, що до заступника міністра освіти України пана Володимира Ковтунця, більш таке, які ще подальші плани є в міністерства? Зокрема, ми розуміємо, наприклад, що знання української мови з кожним роком в Криму в школярів воно є більшою проблемою. Чи буде можливість, наприклад, без знання української мови вступати до українських вишів? Чи розглядається це питання на порядку денного міністерства? І які подальші плани? І яка була вступна кампанія цього року до вишів України? Дозвольте кілька вступних слів сказати. Події, які підтверджують реальні наміри Росії стосовно Криму. На 202-й виконавчій раді, сесії виконавчої ради ЮНЕСКО розглядалась резолюція про політику ЮНЕСКО стосовно переміщених корінних народів. І зауваження Росії, виписані на 30 сторінках, включали заперечення всіх основних пунктів. Але найжахливіша позиція була стосовно такого пункту. Політика ЮНЕСКО забороняє, держави-члени ЮНЕСКО не повинні насильно переміщати корінні народи. Росія категорично заперечувала проти цього пункту. Ось справжні цієї політики. На наш погляд, мова йде про використання демографічного потенціалу Криму. Мабуть, Росія не розраховує, що Крим буде довго їхній, але боротьба за молодь, вона продовжується. Кримський федеральний університет не добирає студентів, там немає повних наборів.
І наше завдання полягає в тому, щоб молодь Криму змогла здобути повноцінну освіту саме в Україні. 35 освітніх центрів Крим України, які максимально полегшують і спрощують доступ до вищої освіти в університетах України. Таврійський національний університет імені Володимира Вернадського успішно працює в Києві і цього року буде відзначати своє 100-річчя. Це один з перших університетів, заснований урядом гетьмана Скоропадського в часи УНР. І це теж має сприяти більшій популяризації цього університету, доступності для кримчан. Університети 5 південних областей, відповідно до закону, який прийняли десь в травні минулого року, ініціювали народні депутати, отримали 1000 місць додаткових для прийому студентів із Криму. В підсумку це дало ефект. Кількість студентів українських університетів, які приїхали з Криму, збільшилась більше як на 30%. Я думаю, що ця тенденція збережеться. Що треба робити? Для всіх окупованих територій, включаючи Крим, ми повинні забезпечити доступність саме української освіти. Там відбуваються страшні речі. Там виховують ненависть до України. Разом з Україною виховують ненависть ледь не до всього світу, ворогів Росії. Тому треба нести свої знання. Нормальної освіти з мов, нормальної освіти з історії на окупованих територіях немає і не буде, це ми розуміємо. Тому, перш за все, ми зараз в рамках нової української школи створюємо так звану електронну платформу, яка забезпечить в тому числі курси дистанційного навчання для дітей, які перебувають на підневільних територіях. Працює міжнародна українська школа, вона за задумом орієнтувалася на українців, які проживають за кордоном, це перш за все співробітники наших дипломатичних представництв. Ця школа буде розширювати сферу своєї діяльності таким чином, щоб її курси дистанційного навчання були доступні і на окупованих територіях. Обговорюємо також проблему створення підготовчих відділень і надання молоді з Криму, перш за все, можливості протягом 1 року за державний кошт здобути повноцінну українську освіту, закрити ті прогалини, які вони отримали під час здобуття освіти в Криму, і забезпечити їм на рівних правах, на рівних можливостях, в рівній конкуренції доступність до української вищої освіти. Поки що обстеження показують, що цей підхід, ця ідея не є такою підтриманою, але ми думаємо над нею, ми будемо, я думаю, на базі центрів Крим-Україна ми будемо це робити. Є проблеми доступності наших освітніх ресурсів. Як ви знаєте, доступ до інтернету, до сайтів Росії обмежений, для цього треба реєструватися, і ми, звичайно, не можемо собі дозволити того, щоб ми йшли на поклін і в окупаційну владу реєстрували наші інтернет-ресурси. Тому технологи, програмісти працюють над тим, як обійти всі ці перешкоди, зробити онлайн-освіту доступною. Ми сподіваємося на підтримку і дуже дякуємо за підтримку всім громадським організаціям, які з нами співпрацюють. Ми постійно ведемо збір інформації для нашого представництва при ЮНЕСКО, посольству в Парижі, і будемо всім учасникам вдячні за кожну новину, що стосується освіти молоді нашої, і не тільки молоді в Криму, що стосується порушень, обмежень прав на освіту. Будь ласка, інформуйте нас, наше міжнародне управління з цим працює. Ми постійно цю інформацію збираємо для того, щоб наші дипломати мали повне уявлення про те, що відбувається в Криму, і таким чином політично тиснути на Росію, тиснути на кожному майданчику. Та історія, яка відбулася на виконавчій раді ЮНЕСКО, закінчила 6-годинні дебати за підтримки наших європейських партнерів, закінчилося тим, що на сторону Росії не стала жодна держава.
Жодна. Хоча в залі достатньо багато традиційних союзників Росії. Треба робити так, щоб Росія була на кожному дипломатичному майданчику ізольована. Дякую. Дякую, пане Володимире. Я нагадаю про те, що в нас є часові обмеження. Це до 5 хвилин виступу. Прошу наших панелістів дотримуватись цього часу. Одним з перших кроків відразу після окупації Російська Федерація почала запроваджувати примусову паспортизацію. Всі ті, хто проживав на той час в Криму, автоматично стали громадянами Російської Федерації. Для України є принциповим збереження, тобто Україна має рамку, що всі, хто живуть в Криму, є громадянами України. Наскільки важливо отримувати українські документи, з якими складнощами стикаються ті, хто приїздить за українським паспортом, свідоцтвом про народження або про смерть. І я попросила би нам прокоментувати заступника міністра юстиції України пана Сергія Петухова, людину, яка адвокатує Крим, в тому числі на міжнародних інстанціях, і в рамках ООН, і в рамках Європейського Союзу. Будь ласка, пан Сергій. Дякую, мене. Очевидно, для нас всі громадяни України в Криму залишаються і є громадянами України, не мають українського громадянства. Водночас в Криму зараз не всі люди, хто є в Криму, є громадянами України. Росія завозить туди своє населення, спеціально завозить, особливо військових, і це, очевидно, ситуація, яка намагається змінити етнічний склад півострова і заповнити його лояльним населенням. Менше з тим, питання документів, очевидно, є достатньо важливим для усіх наших громадян, які бажають підтримувати зв'язок з Україною. Ми відповідальні за перший документ, який отримує маленький українець, це свідоцтво про народження. І розуміючи ситуацію, ми запровадили в 2015 році спрощену судову процедуру, яка в 99% з випадків може бути здійснена за один день. І за статистикою, яку я маю, саме з Криму і Севастополя отримано за останні 2 роки більше 5 тисяч свідоцтв про народження українського зразка. Це відносно невелика цифра від загальної кількості народжених дітей в Криму. Водночас вона показує про те, що процедура існує, вона є доступною і нею масово користуються. Крім того, робота Міністерства юстиції для Криму цим, звісно, не обмежується. Ще до так званого референдуму був поданий позов в Європейський суд з прав людини, і ми сподіваємося, що якраз кримська справа, великий міждержавний позов Україна-Росія, буде одним з першою міждержавною справою. Зараз ми йдемо до того, що суд має розглянути її в першій частині, такі процедурні, це процедура прийнятності цієї справи. І урядовий уповноважений в справах ЄСПЛ вже всі 4 роки. В принципі, Офіс працює над збиранням не просто документів, але й доказів, збирання свідчень людей, які безпосередньо були в Криму під час подій російської окупації і свідчили про те, яким чином вона відбувалася погодинно і щоденно. І вся ця інформація є в Страсбурзі. Очевидно, так само нашим пріоритетом і загалом юридична боротьба з окупацією має багато напрямків, і хоча вона, можливо, не дає одразу результат, в довгостроковій перспективі саме дотримання юридичних процедур, подання позовів, фіксування правильно юридичної кваліфікації тих подій, які відбувалися, і пригортання уваги до порушень прав людини, які відбуваються в Криму весь час, на нашу думку, є запорукою довгострокового успіху і можливості повернення Криму. Ми працюємо над тим, щоб питання порушення прав людей в Криму і події, які там відбувалися, були увагою не лише України, але і міжнародної спільноти, і міжнародних судів. Україна зробила 2 декларації про визнання юрисдикції Міжнародного кримінального суду, і Офіс прокурора потенційно має можливість
і повноваження для того, щоб порушити справи у випадку, якщо вони мають достатньо доказів про те, що на території Криму відбувалися або здійснювалися воєнні злочини чи злочини проти людяності. Крім того, ми працюємо над тим, щоб запровадити всі міжнародні злочини в українське кримінальне законодавство для того, щоб наша прокуратура так само мала необхідні інструменти для переслідування людей, які вчинили міжнародні злочини в Криму. Крім того, ми працюємо на політичному і багатосторонньому дипломатичному рівні. Ми є відповідальними за співпрацю у сфері прав людини з багатьма з органів підкомітетами і комітетами в рамках співпраці з Радою Європи, ООН і Європейським Союзом. І якраз у випадку Криму, мені здається, що, по-перше, дуже чітко зафіксовано саме ситуація з окупацією Крима, тобто російський дискурс про добровільність, він не спрацював з самого початку. Чітко зафіксовано агресію, розуміння, що це є агресія Росії проти України, застосування норм міжнародного гуманітарного права, а також порушення прав людей. Очевидно, ми маємо ми не маємо фізичного доступу до півострову. І раді, що хоча б, наприклад, уповноважений омбудсман України має можливість відвідувати наших громадян. Водночас ми збираємо інформацію на основі відкритих джерел, покладаємося на громадянське суспільство і ті організації, які мають можливість отримати інформацію з Криму, і поширюємо цю інформацію в міжнародних органах, в Організації Об'єднаних Націй, саме на тих майданчиках, де розглядаються питання прав людини, і поширюємо в тій формі, яка відображає порушення Росією її міжнародно-правових зобов'язань. Що ми ще робимо для людей? Це наш важливий проект безоплатної правової допомоги, і внутрішньо переміщені особи є окремою категорією, яка має право на безоплатну правову допомогу. Наші бюро є по всій Україні, і ми знаємо, що внутрішньо переміщені особи – це є специфічна категорія, яка має специфічні питання і проблеми. І наші колеги, які працюють і надають цю безоплатну правову допомогу, якраз мають таку додаткову і підготовку, і увагу до проблем внутрішньо переміщених осіб. І по всій Україні це насправді за 2 роки, що діє ця система, це сотні тисяч людей, які звернулися, і серед них значна частина, така достатньо немала, є внутрішньо переміщених осіб. Тому загалом мені здається, що ми працюємо по багатьох напрямках юридичних, як на міжнародній арені, так і внутрішньо пам'ятаємо про те, що кримчани є громадяни України, і вони повинні відчувати, що держава про них пам'ятає, і наше зобов'язання позитивне стосовно Криму зробити все можливе для того, щоб зв'язок з Україною був для них простим і зручним. Ми готові завжди спілкуватися з громадськими організаціями, реагувати на ті нові виклики, які відбуваються, працювати над спрощенням процедур чи виправляти ті помилки, які ми, можливо, допустили. Так само важливий момент, над яким зараз працює вся, мені здається, спільнота юридична і правозахисна, це обговорення нових змін до Конституції України в частині регулювання статусу Автономної Республіки Крим. Я вважаю, що для України це надважлива справа, тому що ми маємо визначитися, яким буде Крим після повернення. А саме Конституція проголошує і обсяг автономії, і права корінного народу в Криму, і особливості здійснення владних повноважень в Криму. І я переконаний, що частково, як мінімум, та ситуація з анексією, яку ми отримали, вона викликана тим, в який спосіб Конституція врегулювала відносини між Києвом і Автономною Республікою Крим. Дякую. Дякую, Сергію. Дійсно, окрім примусової паспортизації і заміщення населення, яке зараз активно відбувається з боку Російської Федерації, що є військовим злочином по відношенню до України, були ще інші злочини і тривають. Це, зокрема, наприклад, присвоєння культурної спадщини України, музейного фонду України. І у зв'язку з цим я надам наступне слово заступнику міністра культури України пані Тамарі Мазур, зокрема, з 2 питань. Перше – це перспективи захисту відомих
відомого кейсу в Україні «Скіфське золото». В якій стадії зараз перебуває цей кейс, цей суд, який триває в Нідерландах. І інше – це захист, це кричуща історія захисту Ханського палацу, який зараз під виглядом реставрації фактично знищують цей об'єкт кримськотатарської культури, і фактично він втрачає свою автентичність. Будь ласка, пані Тамара. Дякую. Вітаю всіх учасників міжнародного форуму. Дійсно, напевно, культура – це те, що анексувати найпростіше і найскладніше відновлювати і доводити порушення цих прав. Тому що культура – це щось частіше всього нематеріальне, і те, що фіксується, набагато складніше. І те, що захищати в умовах відсутності доступу до території і доступу до населення, є надзвичайно складним. З окупацією Кримського півострова наша держава зіштовхнулася з величезними проблемами, з проблемами широкого порушення культурних прав наших громадян. І дуже важливе – це нищення нашої спадщини на території Криму. І це нищення, воно відбувається з першого дня, щоденно і без зупинки. На превеликий жаль, інформацію про нищення наших культурних цінностей на окупованих територіях ми отримуємо із доступних відкритих джерел. Ми не маємо можливості фізично моніторити стан збереження наших пам'яток. І на превеликий жаль, ми не можемо зупинити дії окупантів. І ми розуміємо, що дуже часто нищення наших пам'яток відбувається настільки тонко, що ці пам'ятки зберігаються фізично, але руйнується їхня сутність, руйнується їхня цінність. І якщо говорити про ті активні дії, які відбуваються зараз на так звані протиаварійні роботи, які відбуваються на Кримському, Ханському палаці, вони показують політику окупаційної влади в Криму, коли перебудовуються наші пам'ятки, але нищиться їхня цінність, їхня суть, їхня історія. Що стосується справи Скіфського золота, то на сьогоднішній день вона перебуває в судовому розгляді. Зараз є стадія апеляції. Відповідно, Україна подала свою позицію з цього питання і очікує на розгляд справи судом і прийняття відповідного рішення. Ми дуже раді з того, що перша інстанція прийняла рішення з посиланням на норми міжнародного права і відновила порушене право України, адже дійсно всі ті культурні цінності, які залишились на окупованих територіях Криму, вони є власністю українського народу, незалежно від того, де вони перебувають територіально. Таку саму позицію ми дотримуємося щодо всіх інших культурних цінностей, які залишились на окупованих територіях, тому що ті експонати з музейної виставки, які залишилися в Амстердамі, це лише невеличка частина наших культурних цінностей, до яких ми сьогодні не маємо доступу і щодо яких існує загроза їхньої втрати. Постійно ми отримуємо інформацію з приводу того, що ті чи інші наші цінності вивозяться на виставки до Російської Федерації. Але ми не маємо інформації, чи повертаються вони звідти і в якому стані вони повертаються. Так само ми не маємо інформації про переміщення культурних цінностей, які не перевозяться офіційно на виставки, але ми знаємо, що вони вивозяться до Російської Федерації. Тому що така загроза, вона завжди існувала, а зараз, коли відсутній контроль на окремих частинах кордону, це робити звичайно, стало окупаційній владі простіше. І вивізши наші культурні цінності в Російську Федерацію, тим самим можна буде говорити про те, що в Криму немає нічого українського або не залишилось нічого українського. Але насправді це не так. Міністерство культури постійно моніторить ситуацію із культурними цінностями, із дотриманням культурних прав на окупованій території Криму. Ми постійно інформуємо міжнародні організації про те, що відбувається з нашими цінностями, що відбувається з нашою спадщиною на території Криму. На сьогоднішній день досягнуто згоди щодо проведення так званого всеохоплюючого прямого моніторингу ЮНЕСКО з тих питань, з яких ЮНЕСКО ніколи не проводило моніторинг, і це були непрості перемовини, тому що відповідних механізмів ЮНЕСКО не реалізовувало до цього часу ще ніколи. Але параметри цього прямого моніторингу, вони ще мають бути деталізовані та погоджені з ЮНЕСКО для того, щоб бути реалізованими повноцінно. Ми так само
На сьогоднішній день активно спілкуємося з міжнародними професійними спеціалізованими організаціями з приводу захисту наших культурних цінностей. Ми закликаємо всю міжнародну спільноту припинити будь-які професійні зв'язки з тими закладами, які приймають в себе культурні цінності з окупованого Криму, або з тими закладами, які долучаються до руйнування нашої спадщини на окупованих територіях під прикриттям їхньої реставрації. На превеликий жаль, ми маємо інформацію про масштабні археологічні розкопки на території Криму, артефакти з яких, знову ж таки, на превеликий жаль, вивозяться до Російської Федерації, і окупанти не соромляться про це відкрито заявляти в пресі. Хоча іноді ми так само знаємо, що частина з цих артефактів залишаються саме в Криму. В цій частині я дуже вдячна за співпрацю прокуратурі Автономної Республіки Крим, яка має відкриті провадження за даними фактами і проводить розслідування. Ми так само вдячні Міністерству юстиції за активну позицію, зокрема в питаннях кримського золота і в питаннях формулювання доказової бази по всіх інших злочинах, пов'язаних з спадщиною на окупованій території Криму. І ми сподіваємося, що наша робота, яка проводиться зараз і пов'язана з фіксацією правопорушень на окупованих територіях, вона не буде марною і вона дасть свій результат в майбутньому, навіть якщо, можливо, на сьогоднішній день цей результат є не настільки очевидним. Ну і крім того, ми працюємо над створенням електронних реєстрів, яких не було до цього, для того, щоб наочно продемонструвати, яке багатство залишилось на окупованих територіях, і для того, щоб всі могли знати, хто залишився на території Криму, що слід захищати і як це можна робити. Дякую. Дякую, пані Тамаро. Дійсно, сьогодні мені видається, що в багатьох вже не залишилось ілюзії з приводу того, а що є Крим. А Крим фактично є військовою базою. Активна мілітаризація, яка відбувається з боку Російської Федерації, а це було відчутно відразу з перших днів окупації. Я, як колишній журналіст, точно підтверджую це, подорожуючи Кримом в перші півроку після окупації. Ми бачимо, що Російська Федерація активно вкладається в розбудову, наприклад, військової інфраструктури. Всі ті гуманітарні проекти, які наче веде Російська Федерація в Криму, це є тільки прикриття, насправді, іншої політики, політики мілітаризації, яка є ключовою сьогодні в Криму саме з боку Російської Федерації. І у зв'язку з цим надам слово заступнику міністра оборони України пану Анатолію Петренко. Дякую. Доброго дня, шановні пані та панове. Дійсно, на додаток до політичних, економічних, юридичних, освітніх і культурних викликів та обмежень і проблем, спричинених через окупацію Автономної Республіки Крим з боку Російської Федерації, важливо також усвідомлювати діяльність Російської Федерації, спрямовану на мілітаризацію і нарушення військової присутності Росії в Криму. За останні 4 роки Російська Федерація створила на півострові самодостатнє міжвидове угруповання, яке здатне вести операції на південно-західному стратегічному напрямку. Це, власне, дозволяє Російській Федерації контролювати акваторію Чорного та Азовського морів, проєктувати нестабільність на східну частину Середземного моря, відповідно контролювати повітряний простір і нести небезпеку для прибережних територій всього Чорноморського регіону, який за всіма міжнародними договорами і конвенціями повинен бути зоною безпеки і миру. Я хотів би просто коротко охарактеризувати склад цього міжвидового угруповання і вашій увазі запропонувати декілька цифр, які будуть красномовно свідчити про те, що Російська Федерація дійсно масово інвестує не в культурні, не в туристичні і не в гуманітарні цінності, а саме у створення Криму як форпосту військової могутності Російської Федерації в Чорному морі. Створено 3 компоненти – сухопутний, повітряний і морський. І коли ми говоримо про сухопутний компонент, то Російська Федерація за 4 роки створила армійський корпус. Це оперативно-тактичне об'єднання, яке у своєму складі має значну чисельність бронетанкової техніки і особового складу. І, власне, просто цифри. Якщо в 2013 році військовослужбовців Російської Федерації в Криму було близько 12 тисяч, зараз ця цифра перевищує 31 тисячу російських військовослужбовців. Якщо танків Російської Федерації в 13-му Криму в Росії не було взагалі, то в цьому році таких танків уже 40,
А бронетранспортерів на противагу від 92 одиниць в 2003 році в цьому році становить 583. І коли ми говоримо про артилерійські системи, 2003 рік – це 24 одиниці, а в цьому році 162 різних артилерійських системи. Цифри говорять самі за себе. Коли ми оцінюємо повітряний компонент, то на додаток до 2 полків морської авіації Чорноморського флоту, яка існувала там до окупації, за цих 4 роки Російська Федерація також створила змішану авіаційну дивізію, яка містить літаки як бомбардувальної, так штурмової і винищувальної авіації. І чисельність літаків таким чином Російської Федерації було нарощено за 4 роки з 22 одиниць до 113. Важливо також подивитися і на послідовну діяльність Російської Федерації по оновленню корабельного складу. А особливо це стосується введення до бойового складу тих кораблів і підводних човнів, які мають на своєму оснащенні крилаті ракети морського базування «Калібр». Ви всі бачили їх застосування по Сирії з акваторії Каспійського моря. Так от зараз в Чорноморському морі на озброєнні Російської Федерації таких кораблів 8, і вони сумарно можуть здійснити залп такими крилатими ракетами 52 одиниці. Дальність ураження такої ракети, в залежності від її спорядження, складає від 1500 до 2500 кілометрів. Таким чином, Російська Федерація планово впроваджує концепцію так званої зони заборони доступу до Кримського півострову, коли через комбінування сучасних зразків протиповітряної оборони, таких як комплекси С-400, зразків протикорабельної ракетної боротьби, такі як «Бастіон» і «Вал», а також через потенціал перекидання з материкової частини Росії на територію Кримського півострова оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер», це такі, які вже знаходяться, до речі, в Калінінградській області, Російська Федерація має спроможність з точки зору військової можливості контролювати будь-які військові платформи, які будуть знаходитися в Чорному морі, і може їм з високою ступенью імовірності наносити суттєве ураження. Таким чином, це вимагає адекватної відповіді не лише з точки зору політики і дипломатії, а також і з точки зору розбудови наших національних спроможностей в сфері оборони, що відповідно і здійснюється у рамках оборонної реформи та виконання низки державних програм. Відроджується потенціал військово-морських сил. В минулому році на озброєння було прийнято 4 ракетних катери, проведено ґрунтовні роботи по модернізації 7 кораблів, в тому числі нашого флагману «Гетьман Сагайдачний». Розвиваються спроможності наших берегових сил оборони. І головне, ми будуємо і нарощуємо міжнародні альянси з нашими партнерами, які дозволять контролювати, нейтралізувати і нівелювати військову загрозу, яка походить з боку Російської Федерації. Дякую. Дякую, пане Анатолію. Я надам наступне слово представнику президента України в Автономній Республіці Крим, що сьогодні працює в екзилі і дислокується в Херсоні. Пан Борис Бабин, людина, яка є таким фактично, яка змушена сьогодні так само багато тактичних речей вирішувати саме з точки зору підтримки громадян України, що приїздять в Україну на материк України. Будь ласка, вам слово. Шановні колеги, дійсно сьогодні на вже 4-ту річницю окупації Криму можна ставити певні питання, можна казати про певні підсумки. І я радий, що колеги з органів виконавчої влади озвучили доволі таку непогану порядок денний. Дійсно, на сьогодні, в умовах, коли існує величезна потреба у координації зусиль з питань деокупації та реінтеграції Криму, виникає просте питання, на якому етапі ми зараз знаходимося. Чи є російська агресія зупиненою? Таке, знаєте, дискусійне питання. Які мету має агресор справді в Україні, зокрема з Кримського плацдарму? І як вони його хочуть досягати? В таких умовах питання, як ми будемо, а ми будемо деокуповувати Крим, воно має відповідно бути вирішеним і на рівні тактичного дійсно, і на рівні стратегічного планування. Якщо казати про план невідкладних дій, дійсно такі документи готуються, зокрема, ми також запропонуємо дуже скоро відповідний дуже ґрунтовний акт, який буде координувати діяльність органів у сфері
компетенція яких входить до президентської гілки влади. Також ми можемо на сьогодні вже звітувати про те, що дійсно і гуманітарний вимір, як сьогодні вже казали, і вимір безпековий, і вимір оборонний, вони всі є важливими і мають застосовуватись комплексно. Тому, наприклад, наші зусилля за останні півроку були націлені як на підвищення рівня захищеності у районах, що наближені з Автономною Республікою Крим. За нашими дуже наполегливими зусиллями туди передислоковуються підрозділи Нацполіції. Я впевнений, що скоро там будуть засновані і підрозділи Національної гвардії в цих районах. Також ми величезне зусилля приділяємо питанням дійсно удосконалення якості реалізації обов'язків держави для кримчан. Можна, наприклад, звітувати, що ці весні за нашими зусиллями реально спроможність у сфері паспортизації в районах, наближених до Автономної Республіки Крим, зросте вдвічі для кримчан вже долітку. Ми наполегливо працюємо і скоро вийдемо на кінцевий результат щодо нарешті легального пасажирського сполучення, як залізничного, так і автомобільного, з пунктів пропуску. Це також величезний пласт робіт. Ми робимо ґрунтовну аналітичну роботу. Нам щомісяця звертаються 1000 людей, бо ми знаходимося значно ближче до Криму. Їм зручніше спілкуватися з нами. Це питання і захисту прав людини, це питання документування відповідних порушень окупаційної влади. Ми співпрацюємо плідно із МЗС України з цих питань. Зокрема, щодо тієї платформи, про яку сьогодні згадувалося на першій панелі, ми також прикладаємо своїх зусиль до спілкування в форматі, так і з відповідними правоохоронними органами. Насправді, на мої враження, робота з питань деокупації та реінтеграції Криму має бути більш програмною та більш системною. Відповідні плани заходів, відповідно узгоджену стратегію дій, яку ми маємо мати завжди на день Х, як то кажуть, бо Крим буде деокупований, виникає велике питання, що робити далі. І саме ці акти мають бути, вони мають напрацьованими, і питання реінтеграції окупованих територій, і питання відповідних невідкладних дій. Президентом України підписано закон про інтеграцію Донбасу, і пані Геращенко дуже влучно характеризувала його залучення до кримських питань. Але ми маємо сьогодні скоординувати годинники, вийти на рівень законодавчого врегулювання і аспектів окупованого Криму, і аспектів окупованого Донбасу, з тим, щоб не було, наприклад, дискримінації громадян України, що проживають на різних окупованих територіях, але під одною тією ж самою кривавою владою. Також ми маємо більш чітко визначати, що для нас є пріоритетами у внутрішній національній протидії агресорові. На сьогодні ми бачимо, що фронт боротьби, він пролягає не лише по Сивашу, він пролягає по київських судах та по київських кабінетах. Дуже багато рішень останнього часу об'єктивно можна бути розціненими і судових, і адміністративних, як сприяння агресорові. Ці питання мають бути вирішеними тут, всередині країни. Якщо ми вийдемо на безповну протидію усіх спроб дестабілізації ситуації в Україні, і з використанням відповідних політичних ресурсів, і з використанням відповідних корупційних ресурсів, і з використанням бізнесу, яка працює і в Криму, і на материковій Україні, і на території держави-агресора, тоді ми зможемо, я думаю, більш чітко і внятно ставити питання до наших міжнародних колег і до відповідних міжнародних організацій. Я впевнений, що це все буде зроблено. Я впевнений, що, можливо, протягом вже 2018 року ми побачимо реальний порядок денний і дуже вагомі для нас усіх і дуже болючі для агресора результати його реалізації. Дякую. Дякую, пане Борисе. Я нагадаю, що в нас відбувається пряма трансляція нашого форуму, завдяки чому Крим так само дивиться нашу панельну дискусію. Ми, в принципі, українська сторона часто апелює до міжнародної спільноти з питанням розширення санкцій, з питанням того, чим і що може ще більше зробити міжнародна спільнота з точки зору допомоги в кримському треку політиці. Втім, мені видається, що ключовим з цієї точки зору є в тому числі своя внутрішня історія. Профайл, який Україна має саме з точки зору правового і політичного забезпечення. І я з цієї точки зору надам слово заступнику ще однієї інституції, чи голові інституції, яка теж працює в режимі вигнання, це прокуратура Автономної Республіки Крим, пану Олександру Давидченко. Доброго дня, шановні колеги. Я дуже радий тому, що маю змогу сьогодні знаходитися на цьому заході. Як ви слушно відмітили, сьогоднішній захід транслюється в прямому ефірі. І ви знаєте, це дуже є важливим чинником, тому що
люди, які знаходяться там, громадяни України, громадяни інших держав, повинні бачити, що держава і в її лиці органи державної влади, правоохоронні органи турбуються і бачать ті проблеми, які відбуваються сьогодні на півострові Крим. Тому що фактично 4 роки назад в нас вкрали територію, вкрали всупереч усім нормам міжнародного права, нормам законодавства України. І сьогодні ми пожинаємо плоди того, до чого це призвело. А призвело це до того, що територія півострову Крим стала територією терору та повсемісного щоденного порушення прав громадян на півострові. І ми повинні сьогодні цьому протистояти. І кожна людина повинна знати про те, що ні на один випадок не залишається поза увагою правоохоронних органів, поза увагою держави, і кожна винна особа буде притягнута до відповідальності. Міркуючи над тим, як побудувати свою доповідь, я, напевно, не буду робити звіти того, що зроблено органами прокуратури, а зроблено досить багато для того, щоб сприяти найскорішій деокупації півострова, притягненню винних до відповідальності. Я вважаю, що сьогоднішня платформа – це є гарний майданчик для того, щоб міровій спільноті, представникам дипломатичного корпусу, яких я бачу в залі, розповісти про те, які злочини відбуваються на території окупованого півострова. Я, напевно, вважаю, що вони і самі про це знають. Однак, коли це лунає з уст представників правоохоронних органів, які відповідно до своїх функцій та завдань повинні цьому протистояти, це, напевно, має якусь іншу окраску. Сьогодні ми маємо те, що кожного дня на території півострова відбуваються незаконні обшуки громадян, які займають активну позицію щодо цілісності України, щодо того, що Крим – це є Україна. І ми намагаємося цьому протистояти. Ми намагаємося встановлювати осіб, які до цього причетні, правоохоронців, суддів та інших псевдопосадовців правоохоронних органів та притягати їх до кримінальної відповідальності. Сьогодні все, що відбувається кожного дня на території півострова, можна назвати тим, що це є воєнні злочини, злочини проти людяності. І дуже слушно відмітив шановний пан заступник міністра юстиції, що сьогодні ті посадовці, які працюють в правоохоронній сфері, в правозастосовчій, позбавлені тих класичних можливостей фіксації цих фактів, збору доказів. І от якраз єдність і консолідація позиції органів державної влади, вона дозволяє нам вирішувати ці завдання. Тому що і Міністерство культури, і Міністерство юстиції, і Міністерство закордонних справ, освіти, і всі органи державної влади сьогодні єдині в тому, щоб досягти спільної мети. Ще раз повторюся, деокупація півострова. І ми дуже велику роботу провели на цьому напрямку з метою захисту прав наших громадян в міжнародних судових інституціях і звернулися спільно з неурядовими громадськими організаціями до Міжнародного кримінального суду. Тому що ми вважаємо, що це є одним з найбільш дієвих способів притягнення винних в тимчасовій окупації півострова осіб до відповідальності. Тому що, ще раз повторяю, повинна бути, перш за все, забезпечена невідворотність покарання, щоб світ повинен бачити, що ні для кого не повинно проходити безкарно те, що відбулося на початку 2014 року. Сьогодні вже настільки гібридними становляться органи прокуратури, що керівники Генеральної прокуратури, прокуратури Автономної Республіки Крим вчиняють якісь дії, які, можливо, дещо дисонують з нашими функціональними обов'язками. От у першому ряду сидить дуже шанований мною особисто керівництвом Генеральної прокуратури, прокурором Автономної Республіки Крим, посол Республіки Туреччина, який дуже тісно співпрацює з нами в питаннях щодо протидії тим явищам, про які я кажу. І от я хочу привести приклад цієї взаємодії, позитивної взаємодії. Шановний пан Крукчі казав про те, що ми повинні, наприклад, протидіяти такому явищу, як незаконні заходи кораблів до території півострова. І от саме Туреччина – це є та перша держава, яка відкликнулася на це і на уровні свого законодавства заборонила заходи до портів своєї держави
суден, які заходили до портів Криму. От тільки от така от єдність, щоденна кропітка робота, не гонитва за якимись показниками, не гонитва за якимось піаром, а щоденна кропітка робота, консолідована позиція органів державної влади та міжнародної спільноти дозволять нам вже, можливо, в наступному році не констатувати факт того, що анексія продовжується, а казати про те, що ми досягли спільної мети і досягли деокупації півострова. Дякую. Дякую, Олександре. У нас залишилось в цій панелі ще 2 спікера, і після цього в нас буде питання-відповідь сесія, коли кожен зможе задати своє запитання до представників влади, і після цього буде кава-брейк. Фактично, з часів окупації єдиним посадовцем українським, який мав доступ до Криму, фактично і формально маючи на це мандат, це шановна пані Валерія Лутковська, уповноважена Верховної Ради України з прав людини, мандатом якої передбачено в тому числі захист, і в першу чергу захист громадян України, які перебувають в окупованому Криму, і звільнення політичних в'язнів, яких сьогодні більше 60. І я із задоволенням надам слово представнику цього офісу, пані Жанні Лук'яненко. Я всіх вітаю, шановні учасники форуму. Дійсно, хочу підтвердити, що пані Валерія Лутковська, єдина з офіційних представників України, побувала на окупованій території, але це було єдиний раз у грудні 2016 року. Попри всі намагання і дуже тривалі і важкі перемовини, повторення візиту до сьогодні так і не відбулося. Іншою подією, якою ми пишаємося, і звичайно, що ми хочемо розвивати співробітництво з цього питання, це було переміщення у березні 2017 року 12 осіб, громадян України, які були засуджені ще до окупації. На жаль, також більше ми не змогли, попри всі намагання, просунутися у цьому питанні. Хоча, звичайно, до нас є десятки звернень від тих, хто відбуває покарання на окупованій території, які хочуть відбувати остаток цього терміну, визначеного вироком на території України. Але, на жаль, поки що ми не можемо сказати про успішність перемовин про переміщення. Але я також хочу сказати, звернути сьогодні увагу на вирішенні питань конкретних людей. Як сказала пані Геращенко в вітальних словах, що так, дуже важливо повернути територію, але ще більш важливо повернути людей. Відтак, Україна має показувати реальні і правильні меседжі, що кожен громадянин України, в незалежності, де він проживає, на неконтрольованій території, на окупованій території, він є цінним для своєї держави. А цю цінність можна довести тільки в єдиний шлях – це запровадженням реальних, ефективних, якомога менше ускладнених механізмів реалізації прав людини. Зокрема, наприклад, сьогодні всі вже згадували про перше, з чим зустрічається людина, яка хоче потрапити з окупованої території на материкову частину, це перетин. Проїзд з окупованої на материкову частину. І тут, звичайно, що ті представники контролюючих органів, які виконують обов'язки на наших блокпостах, це можна сказати, це так, обличчя держави. Да? І наскільки важливо, щоб свої функції вони виконували в максимально коректний, в максимально такий комфортний для людини спосіб. Можна було б, звичайно, посміятися, якщо б це не було настільки сумно. До нас до скасування постанови 1035 в судовому порядку, скільки з нею начебто не хизували, який дуже такий обмежений, смішний перелік продуктів, які можна провозити з окупованої території.
Але нам знадобилося виключно судове рішення для того, щоб скасувати цей перелік, цю розпорядження 1035. Так от, одна з заяв, які до уповноваженого потрапили, коли родина, переїжджаючи на контрольовану територію, перевозила разом з собою свого улюбленця велику собаку, і собака перевозилась, звичайно, що в відповідній клітці для тварин. Так от, сказали прикордонники на блокпосту, собаку гаразд завозити, а от клітку не можна, тому що клітка, перевезення таких великих кліток, воно не передбачено переліком товарів, які можуть переміщуватися з окупованої території на материкову. Тут хочеться згадати дуже мудру